Протезист з Німеччини Мартін Альсасер приїхав до центру Незламні, аби поділитися своїм досвідом протезування рук. Тут для українських протезистів він проводить безкоштовний дводенний воркшоп. Протезист володіє всіма доступними на сьогодні техніками, ставить механічні та електричні протези. I've been working with upper limb prosthetics. Я з 2013 року працюю із протезуванням верхніх кінцівок. В цей час не тільки як технік, але й як інженер. Власні протези я почав створювати з 2017 року. Звичайно, я також роблю протези нижніх кінцівок, але я більше фокусуюся на протезах верхніх кінцівок. В Німеччині зазвичай за рік я виготовляю 200-300 протезів. Це, звичайно, залежить від кількості пацієнтів. Так, в Німеччині у нас інша ситуація, ніж тут. Багато людей там потребують протезів верхніх кінцівок, але не так багато, як в Україні. Як зняти мірки з пацієнта, сформувати гіпсовий негатив і позитив – усіма нюансами цих процесів німецький спеціаліст протезування поділився на майстер-класі. На воркшоп записалось близько 30 учасників. Це і протезисти з досвідом, і студенти. Це досить цікавий досвід як для себе, щоб в майбутньому зрозуміти, можливо, прийдеться там працювати протезистом і так далі. Поки навчаюся, ще не визначилась пріоритетність, тобто чи іменно по фізичній терапії, чи більше по протезах. Це просто в період практики буде дізнаватися і буде вибиратися моя майбутня професія. Під час цього майстер-класу протезисти змогли дізнатися про нові технології протезування рук. Як розповів протезист центру Незламні Назар Багнюк, це складний вид протезування. Протезування рук, в принципі, це є воно складне через те, що сам протез не заміщає, не має такого великого заміщення функції руки, як, наприклад, протез ноги заміщає ногу. Оскільки навіть якщо мультиартикуляційні кисті, тобто кисті, які мають кілька хватів, піонічні, як їх називають, в будь-якому випадку вони хоч і мають багато хватів, але замістити хоча б на 50% руку вони не можуть. Загалом у майстерні протезування центру Незламні за час її роботи виготовили понад 230 протезів, каже Назар Багнюк. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.